Формадол. Забудь про головний біль. Не помітите, що в Україну прийшли морози, і позначка на термометрах вже дуже рідко піднімається вище нуля. Ну а разом з морозами, звісно, приходять що? Обвітрювання, обмороження різноманітні, і, звісно, так звана холодова алергія. І от як убезпечити себе, убезпечити свою шкіру, захистити це всього за 20 гривень. Зараз будемо розбиратися. Знає і, власне, відповість на ці всі запитання дерматологиня Світлана Дячук. Світлано, запрошую до студії. Вітаю. Вітаю. О, які у вас м'якенькі ручки. Звісно. Чимось намастили зранку, так? Однозначно. Ну, я, в принципі, вас розумію, тому що от щойно температура на вулиці трошечки опускається нижче, у мене одразу обвітрювання конкретно на руках, а потім вже і обличчя, звісно, додається. Давайте по порядку розбиратися, в принципі, як низька температура, як мороз впливає на нашу шкіру. А не тільки мороз, а навіть коли температура починає знижуватися, вже це плюс 10, плюс 5, наша шкіра, звісно, починає реагувати. Тому що у нас великий перепад в кімнаті, де ми знаходимося, коли ми виходимо на вулиці. Тобто тут принципово от саме цей перепад температури. І шкіра починає втрачати вологу. І, звісно, що тоді ми мусимо їй допомогти. Просто пити більше води не допомагає в цьому випадку, так? Так, дійсно така помилка. Багато думають, що суха шкіра, ми недостатньо п'ємо води. Насправді, зволоження шкіри залежить, як не дивно, не від води, а від тих жирів, які сама наша шкіра виробляє. Тобто наша шкіра має свій власний крем, і вона утримує вологу. Тобто, якщо ми будемо просто пити багато води, це тільки навантаження на наші нирки, все має бути в міру. Все ж таки, без кремчиків тут не обійтися, так? Так, однозначно. Багато хто скаржиться, що, ну, і я в тому числі, так, що щойно падає температурка, значить, в мене алергія на холод. Так, починає там червоніти щоки, руки і таке інше. Є такий взагалі діагноз? Так, холодова алергія, такий діагноз існує, але це насправді не те, про що говорять люди. Буквально почервоніння, тріщинки, і одразу люди починають говорити, у мене холодова алергія. Насправді холодова алергія – це досить такий серйозний стан, коли ми можемо влітку навіть з'їсти морозиво, і це може викликати досить серйозні симптоми. Тому, звісно, що давайте розберемось, що наше обвітрювання, скажімо, це простий дерматит, правильно, це не є холодова алергія. А що таке тоді холодова алергія? Які ознаки? Холодова алергія, до речі, досить просто перевірити. Ви візьміть кубик льоду і покладіть на руку буквально на 5 хвилин. І коли ми забираємо, подивіться, оцініть, як виглядає шкіра. Якщо буде такий набряк, почервоніння, зуд, то дійсно людина має холодову алергію. І прояви можуть бути відрізняти. Ну, от зараз ми якраз показували на екрані, можемо ще раз показати ознаки холодової цієї алергії, можемо проговорити їх іще раз, так? Це от напухають руки, рясні висипання, з'являється, якщо пити холодну воду і їсти морозиво. Ну, от, в принципі, все те, що ви і сказали, так? Як доглядати за шкірою, аби вона була здорова взимку і така м'якенька, як у вас на руках? Незважливо, чи це дитина, чи це дорослий, чоловік, чи жінка, ми повинні використовувати зволожувальні засоби для рук. Для того, щоб не тоді, коли вже з'явилося подразнення, коли вже в нас є дерматит, а щоб навіть йому запобігти. Тобто, коли починає знижуватись температура, нам потрібно зробити кілька речей. Хто багато перебуває на вулиці, повинен обов'язково вже одягати рукавички. Тимчасово, наприклад, 10-15 хвилин, обов'язково потрібно наносити крем. Якщо це мороз, то це за півгодини бажано до виходу на вулицю. Це стосується і наших ручок, нашого обличчя. Тому що крем в своєму складі, він містить воду. І якщо ми одразу нанесемо, через хвилинку вийдемо на вулицю, може бути такий дискомфорт і дія його може бути не така, як нам потрібно, недостатня, скажімо. Ну, зараз у нас є дуже багато людей, які постійно перебувають на вулиці, я говорю про наших військових, так. І це десятки тисяч жінок, які безпосередньо у війську зараз перебувають, і сотні тисяч чоловіків. 50 тисяч жінок, якщо бути там точним, да, до інформації від Міністерства оборони, чоловіків ще більше. І, ну, ми, чоловіки, звісно, так дуже
трепетно ставимося до різноманітних кремів, так, і нам щось там намастити, це прям ціла історія. Все ж таки, для людей, які зараз от безпосередньо дуже багато часу проводять на вулиці, там, за власним чи не за власним бажанням, тим не менше, так, що їм робити, як їх вмовити це доглядати за собою? Я помітила таку річ, чоловіки не люблять наносити крем, тому що крем залишається на долонях, він липкий, він неприємний. Дуже просто, ви наносите крем. Потім берете серветку і просто витираєте з сторони долонь. Дійсно, на цій ділянці шкіри нам крем не потрібен. Тобто нам дуже важливо, щоб крем залишався на тильній поверхні. Тому, якщо ви спробуєте так робити, це не буде спричиняти дискомфорт, і ви будете користуватися кремом. Ну, це такий лайфхак, який, звісно, можна використати, так. Але, ну, давайте будемо відверті. Зараз там на передовій, наприклад, мабуть, є трошечки дефіцит кремів. Чи є, можливо, якісь засоби, які доступні абсолютно всюди для от догляду? Так, насправді, ми чомусь ставимося до косметики, чогось дороговартісного, чогось недоступного. Для зволоження рук в холодну пору достатньо звичайного вазеліну. Угу. От це засіб, який дуже люблять всі дерматологи, насправді. Це найдоступніший, він є навіть у самих-самих таких віддалених куточках країни, не потрібно його так шукати. Ось, ну, от якраз ми перед ефіром заскочили в аптеку і купили вазелін буквально за 20 гривень. Так. Ось такий тюбик. Наносити і використовувати так само, як просто звичайний крем, так? Так, вазелін, він більш такий липкий, він може дійсно викликати неприємні відчуття, тому обов'язково витираємо, ще раз нагадаю, що витираємо долоньки. А вазелін можна наносити і на обличчя. Тобто велика його перевага, що він дуже на тривалий час зволожує шкіру і підходить також для дітей, для дорослих і для обличчя в тому числі. Взагалі, це засіб підходить для всього універсальний, тіла. Універсальний, дешевий. А так, ви кажете, на багато часу, тобто там, якщо креміка вистачає там на декілька годин, так, то це наскільки вистачає дії вазеліну? Ну, звісно, все залежить від ситуації. Якщо ви нанесли і одразу помили руки, та ще й нанесли антисептик, mm-hmm. тобто зараз багато людей користуються антисептиком, його дія буде вже зменшена. Тому бажано наносити крем після кожного миття рук, особливо, якщо ви мили руки з милом. І якщо ви часто використовуєте антисептик, тоді це обов'язково, щоб запобігти подразненню. Ви ніби допомагаєте шкірі, тому ми наносимо там такі засоби не для краси навіть, а просто для здоров'я нашої шкіри. Це для здоров'я. Шкіри. Це так, от важливо підкреслити, так, що це в першу чергу, мабуть, не косметична чи косметологічна, так, так, процедура, це саме от для здоров'я вашої шкіри. Так. Є дуже багато народних методів, так, ну, принаймні, люди кажуть, що, наприклад, олією там можна змастити, оливковою, так, так, і все, прям панацея. Чи правда це? Чи діє це? Бачите, в нас люди дуже люблять от еко, натуральне, щось, отакі приставки, насправді воно не працює. Не працює. А олія, вона буде створювати просто на поверхні шкіри плівку, вона не зволожує. Угу. Нам потрібно, щоб засіб, він трішечки проник у верхній шар шкіри і згладив його. Олія, воно просто стоїть на поверхні, угу, тому ні. Тобто на олія, жаль, мабуть, ще й гірше робить в цьому? Ні, вона не робить гірше, але вона нам не допомагає. Вона не зволожує шкіру і не пом'якшує її так, як робить з навіть звичайнісінький вазелін. Коротше кажучи, тут все ж таки головне питання в чому? Жінка ви чи чоловік, немає значення. Ми маємо все ж таки стежити за собою, де б ми не були. Там на передовій чи в тилу, але тим не менше, перебуваючи тривалий час на вулиці, ми маємо самі думати про те, який стан буде у нашої шкіри. І як бачите, всього за 20 гривень можна, в принципі, нормально допомагати своєму організму, своїй шкірі справлятися з тими викликами морозу і холоду, які зараз на нас чекають. Світлана, дякую надзвичайно. Я сподіваюся, що після нашої з вами розмови і чоловіки підуть і трошки собі намастять ручки, щочки, щоб не було жодних алергій, обморожень і обвітрювань. Світлана Дячук, дерматологиня, дякую за розмову. Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕП з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.